Учениця Хмельницької загальноосвітньої школи номер 25 Дар'я Цідило янголів для акції виготовила багато. Їх кількість не рахувала. Каже, на своїх янголах витинала серце як символ любові. Ми хочемо підтримати родичів і батьків тих жертв, які 18 лютого їх розстріляли на Майдані. На наших янголятах будуть серця, тому що ми всі любимо цих людей, які за нас загинули на Майдані. Сотню білих янголів із паперу виготовили 25 учнів старших класів Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 19, розповідає вчителька трудового навчання Наталя Гудь. Ми спочатку знайшли шаблончики, і потім вже відповідно зробили шаблон, і кожна дитина вирізала, ленточку приклеювала, і таким чином у нас вийшло 102 ангелочка у нас вийшло. Оскільки перша інформація була, що саме почалося, був розстріл людей, і саме перша інформація – це було 100. 100 людей, так ми з дітьми вирішили долучитися добровільно, чисто символічно, 100 штучок. Школяр Богдан Філіпчук до акції долучився, бо хотів вшанувати пам'ять активістів, яких розстрілювали на Майдані Незалежності у 2014 році. За те, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, трагічні спогади, адже почалися розстріли майданівців в цей день. Потрібно пам'ятати про героїв, заради яких ми зараз спокійно живемо. Янголів виготовляли школярі навчальних закладів та учасники бойових дій на Сході, розповідає координаторка тихої акції «Ангели пам'яті» у Хмельницькому Ірина Бачинська. Каже, білий янгол символізує душі загиблих активістів. Умови акції були такі, що ангели мають бути з білого паперу, тому ми будемо використовувати саме паперових ангелів, але скільки їх ви можете бачити і самі. Це тиха акція, ініційована мистецькою агенцією «Територія А». Вона проходить щороку, вже протягом зараз п'ятий рік. За словами Ірини Бачинської, акція проходить у інших містах країни та поза її межами. Долучитись до акції у Хмельницькому можна протягом дня 18 лютого. Після білих янголят приберуть. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.